Урочисто відзначили річницю Революції Гідності і в Коломиї. На святковому увіччі зібралися сім'ї учасників подій 2014 року, а також воїнів АТО, які впродовж всього цього періоду захищають Україну від посягань на територіальну цілісність нашої держави з боку Росії. 10-та окрема гірсько-штурмова бригада сухопутних військ Збройних сил України, яка дислокується в Коломиї, вишикувалася перед пам'ятним знаком «Всім загиблим за волю України». Молитва, свічка пам'яті, квіти та найщиріші слова вдячності захисникам нашої батьківщини. Солдат Горбенко Олександр Олександрович, 19 липня 2021 року. Далі відбувся марш військовослужбовців та парад техніки до центральної частини Коломиї. На урочистому віче вручили грамоти кращим військовим 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, а також цінні подарунки сім'ям загиблих під час Революції Гідності та АТО. Ми святкуємо сьогодні День Гідності. Перший раз це ми доказали в 90-х роках на граніті. Потім у 2004 році якраз на Михайла, і в 2014 році також. Але не буває без втрат. Всі події, які ми сьогодні здійснювали і здійснюємо кожен день, це все дякуючи нашим захисникам, нашим військовослужбовцям, які щоденно захищають нам і дають мирне небо, спокій, захищають кордони. Я хочу сьогодні щиро подякувати вам. Тому що дякуючи вам, наші діти мають майбутнє в своїй, Богом даній державі. Ми маємо можливість вільно жити, будувати країну.